зірвешся і підеш в забуття. Нехай плей грає музика, тривалістю ціле життя. З органною музикою в плеєрі, від неї весь Божий болі тепер, до неї наче приклеєний. Клас! Пак компанії, в ефірі «Файний ранок». Доброго ранку! Доброго. Ось ви сказали, що музиканти зрештою зранку не прокидаються, тим не менш ви виглядаєте дуже бадьорими. Можливо, поділитися якимось секретом, як виглядати завжди бадьорим? За 10-8 треба вставати. Я неодноразово була на концертах, де ви виступали, і ви завжди такі веселі, якісь, ну, від вас така дуже хороша і позитивна енергія. Поділіться, звідки вона береться? В цьому наша фішка. Ага. До речі, а саме про композиції музика в плеєрі знаємо, що допомагав зі словами наш колега Юрко Матовищук. Так. Де Олег Грубий? Я бачив в кліпі його. Ви його в оранду берете? Час від часу. Тепер у нас новий барабанщик, новий кахоніст, називається Антон Нечіпір. Олег Грубий, ми його віддали, тому що ми його справді брали в оренду. Було скало радостів, а тепер вже маємо свого нарешті. Клас. А стосовно того, де можна найближчим часом вас побачити? Тому що багато заходів зараз відбуватиметься в нашому місті попереду сезону фестивалів. Чи будете виступати на якихось заходах фестивалів? Поки що фестивалі ще під питанням, в нас ще проводяться переговори. А от на рахунок, де побачити найближчим часом, то у пабах, як і Тернополя, так і в принципі західної країни. Ми їздимо в Франківськ, в Хмельницький. В Тернополі будемо вже у вівторок в Бункер-Мозі. А ще нас можете побачити в інстаграмі. Кожного. І будете знати про всі наші концерти. Всі анонси. А стосовно того, чи їздите за кордон, чи там себе якимось не, чином? Не про там, не помідори, а ми якраз до помідори. Поки, на жаль, не їздили, хоча на це літо вже були так пропозиції. Так що, можливо, збігається. А на весіллях виступаєте? На весіллях виступаємо лише як подарунок. Якісь конкретні пропозиції. Скоро буде. Як подарунок, так. То приїжджаємо в годину програми, граємо, а буває таке, що і ціле весілля. А виконуєте свої пісні чи... Виконуємо і свої, залежно, що хочуть замовники. І свої, і, звичайно, що відомі. Клас. Пісні. Так, ви у Тернополі відомий колектив, а вас знають, в лице. А стосовно ще інших ваших колег, так, по гітарах, по вокалах і взагалі, які співають, які вам подобаються ще колективи в нашому місті? Конкуренти, називайте їх. Я зрозумів, переходимо на сили. Насправді ми дуже підтримуємо взагалі всіх, хто створює свою власну музику, тому що це дуже важка клопітка праця і яка потребує, звичайно, що якоїсь підтримки, особливо стосовно тих людей, які слухають, які навіть створюють нас, звичайно, щоб подзвонити, сказати, о, в тебе вийшла класна пісня, я її чув, молодець просто. І, звичайно, що це дає якийсь крил, наснаги. Тобто, одним словом, авторські колективи ми підтримуємо. Ну, ви постійний гурт саме в нашому ранковому ефірі. Так, ви були саме в Юрка Матовщука і Ірини Прокопишин, вже так на півставочки. І в Буденчука були ще Буденчука. І в Буденчука. Так, попали раз. Ми вже тут рідні. Ми можемо приходити тако. Ми вже можемо коли хочеш прийти до вас. Так, це дуже гарно. А от стосовно, я хотів ще запитати, чи потрібно саме музикантові, взагалі музичну освіту? От, чи він має навчатися десь там музичкою? Ні, дуже коротка. Ні, хоча вони всі мають музичну освіту і мене гноблять за то. Це неправда, то неправда. То неправда. Але в нас також і був попередній барабанщик. У нас 2-2, до речі. Іван також не мав музичної освіти. Але я би казав, що в нього такий був якби дар від Бога. Він
сів за кахон і він зразу зіграв. Можна це навчитися грати на інструменті навіть зараз в 30-40 років. Mm-hmm. Так, до речі, якщо ви дивилися так на шоу саме X-Factor, завжди у фіналі зустрічається такий народний якийсь чоловічок, який самородок, так як то кажуть. І той чувак, який самого маличку грав там на чогось і виграє хто? Виграє той, хто так, хто не мав ніякого відношення з маличку до музики, а потім десь там з часом в школі чи музичний. Мабуть, каже, на що я вчився, скільки треба зразу виходить. Ви кажете, що ви підтримуєте авторські гурти, так молоді. А розкажіть, як ви вважаєте, чи в Тернополі достатнє місце для молодих музикантів, для митців, так, для людей, які би хотіли себе спробувати в музиці? І чи є місце, аби якось демонструвати свої здібності і таланти? Є дуже, знаєте, колись було нас набагато більше. Зараз всі перейшли на кавера, на грати по весіллях і так далі. То, що приносить кошт, наприклад. Так, створювати свою власну музику, це трошечки невигідно. Тому що ти вкладаєш і не знаєш, чи ти повернеш це. А в будь-якому випадку це має душа до цього лежати, і ти повинен всього себе туди вкладати. Але чи є де себе просувати? Ну, зараз на околицях інтернету є. Сказати, що там десь багато закладів, які хочуть твою авторську музику послухати, ні, невідомий не хочуть слухати. Треба якось домовлятися, проситися, там ходити. Тоді вони запрошують. Хіба ти от випустив кліп один, другий, охрана третій, отміна, чи випустив ти зразу цей. Чи прорив якийсь у тебе був, чи тебе десь запросили, десь більш відомі, то тоді, звичайно, що тебе запросять. А так, якщо ти тільки почав, то це складно. Ну, насправді рівень виконавців росте з кожним роком, і молодим насправді треба бо дуже запроси, багато... Бо запроси, запити дуже такі зараз. Власне. Mm-hmm. І якщо ви, наприклад, бажаєте розпочати свою музичну кар'єру, до того, що може і навіть і не десяток. В принципі, раніше так само не десяток, не один десяток років проходив, mm-hmm. перш ніж чогось люди добивалися. Ну, в нас час це ще важче, тому що треба і маркетингом займатися насправді. Ось що тебе почув. А ось стосовно фінансового плану, от людина захотіла, вона прагне, є в неї якась ідея, яким чином реалізувати себе, скільки потрібно вкласти для грошей, такий би стартап, аби здійснити якийсь початок? Має бути в грошах, діло в досвіді. Юра багато. Дивіться, можна стати, зняти кліп на телефон, наприклад, так, правда? Так, і він може бути проривом. Так, і може бути. Але щоб дорости до того, щоб це зняти якісно, класно, от це треба багато часу. Найдорожче це все-таки час. Знаєте, от позитивний колектив, і я би ще хотів поговорити про курйози, які траплялися саме у вашому колективі. Про якийсь один такий найбільший. Ви дуже активна на сцені, не падала жодного разу. Падала. Забутувалася в кабелях. Ой, Боже, і не раз. І мікрофони летіли. І током тебе трошки навіть в Луцьк. Ми їздили, то на сцені були такі круглі лампи, і я дуже любила розуватися, бо мене заставляли на каблуках виступати, а я не можу, коли там треба. Сказали, треба бути гарною. Коротше, і я десь посередині концерту знімала каблуки і гасала по всій сцені без зуття зовсім. Коли емоції, то так. Ну так, так емоції. І коротше, стала я на ту лампу. Крізь мене, я не знаю, ток пройшов туди-назад. Я впала, причому з мікрофоном мене стримували. Ми, до речі, цього навіть не помітили. Ми не помітили цього. Всі були в цій школі. Олімпійський, так. Звукорежисер підняв якось там збоку. Мене. Якось збоку. Поправив лампу. Бо вони в цей час, я не співала, в цей час вони грали там. Там соломен був там. Вони не помітили, що мене не стало на сцені. Ось таке. Що на завершення? Будемо виконувати нашим глядачам чи ще якась музика? О, до речі, пісня «Ти молодець» зараз прозвучить. Ми випустили цього року, ну, вже 2019, так, в принципі, два сингла нових. Це є «Жорстока правда» і «Ти молодець», а також святковий EP-альбом. Новорічний вже, ну, правда, його грати не будемо, вже кінець свят. Ми сьогодні про колядки теж співали. Серйозно? Ми ще пройдемо другий рік. Ну, мається на увазі цей, що є. В цьому альбом називається «Зимовий двіж». Там є новорічна пісня, колядка і ще дрівка. Тому, окей. Хто ще має бажання? Так, а пісня? Давай, ти молодець. Правильно. Музика.
літо прийшло на вітер.